Моє вітання на СІТВ «Час новин». Головні факти на першу половину дня. Побажали доброго ранку ракетним обстрілом. У мережі з'явилося відео, на якому терористи обстрілюють житлові квартали Олександрівки на околицях Мар'їнки. Ролик відзнятий на мобільний в інтернет виклали самі ж бойовики. Вдаривши з потужної ракетної установки, голос за кадром бажає доброго ранку, а потім сміється з величезного вибуху в населеному пункті. У прес-службі 24-ї бригади Збройних сил України припускають, ворог намагався видати цей злочин за обстріли українських військових задля дискредитації. Бойовики також сподівалися, що наші армійці, піддавшись на провокації, відкриють вогонь у відповідь. Натомість сили операції фіксують подібні злочини проти цивільного населення для передачі в спільний центр з питань припинення вогню та розмежування сторін. Доброе утро! На щастя, за минулу добу на фронті втрат ні серед цивільних, ні у наших військових немає. Проте ворог аж 17 разів відкривав вогонь по наших позиціях. Традиційно били з гранатометів, мінометів і навіть артилерії. На кожен обстріл противник отримав адекватну відповідь, наголошують у штабі операції. Розвідка повідомляє про 2 знищених і 3 поранених окупантів. Наші хлопці на передовій мужньо тримають лінію оборони. Ми живемо сильним духом, тут ніхто не падає. Ми більше таки стаємо мужні. Там не виводкова кишка осталася і все. Що вони можуть зробити? Що вони можуть зробити? Та тут же люди є по 4-5 років на війні. Як і планувалось, у парламенті розглядають поправки до проєкту нового виборчого кодексу, який хочуть ухвалити вже цього четверга. Було внесено понад 4 тисячі поправок. На якому етапі депутати зараз, розкаже Василь Софіаню. Привіт, Петре. Справді, головне питання і минулого, і цього пленарного тижня – це виборчий кодекс, можна сказати, з оптимізмом. Так, принаймні, говорить спікер Андрій Парубій, що в четвер вже буде і голосування. Поки що не фінішна пряма, але депутати стрімко до неї наближаються. Зранку розглядали 3600 правку, тож залишилося, скажімо так, менше вже тисячі. Йдуть доволі швидко, жодної з цих пропозицій вони в залі не підтримують, але за повною процедурою, тому голосування таки відбуваються. Крім того, відкриваючи засідання, спікер Андрій Парубій подякував за вчорашню позицію і всіх українських політиків, і всіх представників влади, і народних обранців щодо телемосту, якого анонсували і провести хотіли із каналом російським телеканалом. Крім того, спікер Парубій закликав всіх депутатів вже в цей четвер, орієнтовно об 11-й, прийти до сесійної зали, просить, аби навіть ті, які зараз по виборчих округах роз'їздилися і ведуть виборчу кампанію, обов'язково прийшли, щоб ця рада 8-го скликання наостанок ухвалила і виборчий кодекс, і кілька інших важливих законопроєктів, і, можливо, навіть і кадрові питання від нового президента. І що ще говорив спікер, до вашої уваги. Пропонується і закон про заручників, і закон про капеланів, і закон про підтримку шахтарів. Буде дуже важливий порядок денний, як, можливо, і кадрові питання, якщо будуть рішення комітетів. Тому я закликаю і голів фракцій, і депутатів позафракційних прибути в сесійний зал. Додам також, що і спікер, і керівники найбільших фракцій, тобто блоку Петра Порошенка і Народного фронту, постійно згадуючи роботу парламенту 8-го скликання, згадують і важливі ухвалені законопроекти, рішення та розпочаті реформи. А от опозиція, особливо опозиційний блок, не втомлюється критикувати цей парламент і всі здобутки, які були за неповних 5 років. Крім того, у поблоці кажуть, що новий парламент обов'язково буде кращим, і, на їхню думку, свою роботу вони мають розпочати із того, аби знизити житлово-комунальні тарифи. І ось представник їхньої фракції. Новий парламент і проголосований їм Кабмін повинні знизити тарифи, стабілізувати ціни і забезпечити реальне зростання зарплат і пенсій людям, а не лише собі. Для цього третє – забезпечити зростання економіки. І це теж можуть зробити тільки ті, хто розбирається в промисловості. Про зниження житлово-комунальних тарифів говорили і інші представники опозиції. Приміром, у «Батьківщині» кажуть, не варто очікувати, поки буде обраний новий парламент, а відповідно і сформований новий кабінет міністрів. Так, Юлія Тимошенко сьогодні повідомила, що є ухвала апеляційного суду, згідно із якою, опираючись на яку, вже новий президент може своїм
законним правом скористатися, тобто правом вето, і заборонити постанову Кабміну про підвищення вартості блакитного палива. А це, в свою чергу, має призвести і до зниження житлово-комунальних тарифів. І ось які ще думки лідерки «Батьківщини» пропоную вам послухати. Саме головне, що у нього зараз в руках, завдяки нашій команді і нашій перемозі з вами в суді, є судове рішення, яке повністю дає йому всі підґрунтя законні, всі основи для того, щоб зараз зупинити постанови уряду про незаконне підвищення цін на газ. Окрім таких думок та виступів народних обранців, триває і розгляд самого виборчого кодексу. І ранкове засідання почали із правки 3640-ї, ну а зараз вже всі хвилини 3900-ту правку «Слуги народу» розглядають. І таким темпом, очевидь, в четвер таки буде голосування. Петре? З нами був Василь Сафінюк. Дякую. Отже, стежимо, як депутати голосують поправки до нового проекту, нового виборчого кодексу. Ну, а Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення поки не може анулювати ліцензію телеканалу News One, який планував у своєму ефірі провести прямий телеміст з російськими пропагандистами Росії, каналу «Росія-24». Після того, як обидва канали анонсували цей проект, позбавлення прав News One на телемовлення вимагали чимало українців. Напередодні протестували під самим каналом, а сьогодні прийшли під Нацраду. Регулятор національного мовлення повністю підтримує обурення українців, однак не може одразу відібрати в порушника ліцензію. За нинішнім законом це має бути тривалий процес перевірок, попереджень та судів. Тому Нацрада вимагатиме від Верховної Ради розширення повноважень. Упродовж року телеканал може декілька разів порушувати одну і ту саму статтю закону. І закон дозволяє це робити. Закон не дозволяє Національній Раді оперативно анульовувати ліцензію. Навіть сама процедура анулювання ліцензії відбувається через суд. У поліції не вважають серйозним правопорушенням поведінку мітингувальників біля каналу News One. Максимум, що їм загрожує – адмінштраф. Про це фактом розповів начальник столичної поліції Вадим Крищенко. Зранку усе вище керівництво МВС давало напутні поради випускникам Національної академії. Дипломи отримало 600 майбутніх поліцейських. Серед них багато жінок. 5 років правоохоронців готували за новими стандартами. Поліцейські передусім мають вміти розмовляти з людьми, захищати їх і надавати першу медичну допомогу. І головне – вселяти віру у майбутнє України. В той час, коли наша держава стоїть перед великим викликом – зберегти цілісність країни і дати відсіч агресору. Ваше основне завдання – укріпити віру громадян в порядок і справедливість. Це спілкування з людьми, правильно? В першу чергу. Це довіра населення саме до поліцейського. Британія не пустила до себе російських пропагандистів на конференцію з питань свободи преси. У Міністерстві закордонних справ Сполученого Королівства пояснили, фінансованим Кремлем телеканалам «Russia Today» і «Спутник» відмовили в акредитації через їхню активну роль у поширенні дезінформації. Російське посольство з реакцією не забарилося, назвало ситуацію прямою дискримінацією телеканалів із політичних мотивів. Тим часом представників інших російських видань на конференцію допустили. Дводенний форум, на який з'їдуться журналісти з усього світу, відкривається в Лондоні вже завтра. Для ефективної боротьби з російськими окупантами на українському фронті війни наші оборонні заводи намагаються поставляти в армію сучасне обладнання. Серед них – бортові радіолокаційні станції, системи заглушення радіоліній, літакові відповідачі, радари і надсучасний комплекс «Оберіг». Все це винаходи Хмельницького радіотехнічного заводу. Там з певністю кажуть, українське військо забезпечують вчасно. Важка жовта коробка, начинена електронікою – це потужна система заглушення. В американців така коштує щонайменше 200 тисяч доларів. На Хмельницькому радіотехнічному заводі навчилися виготовляти удвічі дешевше, при цьому технічні характеристики удвічі кращі. Він якби створює купол радіусом більше 100 метрів, в якому, як говориться, не зможе спрацювати ні одне радіоуправляємо устройство. Цю систему назвали «Оберегом». Вона може врятувати від вибухів радіокерованим пристроєм, наприклад, військову колону.
Основа оберегу – маленька плата. Без неї не запрацює жоден літак, БТР і навіть пульт до телевізора. Ця електроніка, починаючи від військової електроніки, закінчуючи медичною технікою, всі електронні вироби мають в своєму складі друковані плати. Над виготовленням таких деталей на Хмельницькому заводі працюють 1500 людей. Загалом тут роблять 10 видів плат. Аби запустити у виробництво одну партію, відбувається понад 200 процесів. Насаджуємо мікрони в медь, на провідники насаджуємо доповнительно медь, потім ми ще доповнительно насаджуємо олово. На радіозаводі, як на ювелірному, все має бути бездоганно. Плата вона повинна працювати точно, все і товщина провідників. Іначе там змінюється опір, може не витримати, перегоріти в процесі. Несправність у таких деталях неприпустима. Навіть найменша неточність може коштувати людського життя. Ці плати використовують для авіації, кораблів, танків і протизенітних установок. Ця техніка призначена для враження бронетехніки, танків, бронетранспортерів, погашення вогневих точок. Я скажу, що на сьогоднішній день протидії проти цієї техніки не існує. Деякі деталі майже мікроскопічні. Вони виявляють небезпеку у повітрі і попереджають пілотів про грозові хмари чи ворога. Визначає знаходження цілі противника, визначає знаходження літака противника. Тобто відсилається сигнал, який відбивається від борту супротивника і повертається на наші прилади. Із 60-х років завод виготовляв радіолокаційне та радіонавігаційне обладнання для авіації. 8 років тому перейшов до складу «Укроборонпрому» і працює на армію. Про усі потужності і можливості на підприємстві не кажуть. Державна таємниця, але запевняють, роблять усе дуже якісно. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, «Факти ICTV». Вашингтон затопило після сильної зливи. Підтоплено навіть Білий дім. У підвалі президентської резиденції калюжі, повідомляють ЗМІ. Водії через раптовий дощ опинилися заблокованими у власних машинах. 15 авто довелося евакуювати. У передмісті американської столиці в окрузі Арлінгтон залило одну станцію метро. Тисячі людей залишилися без електрики. Потоки води залили двори приватного сектора. Через повінь закрили Національний архів США. Злива вплинула і на роботу залізниці та аеропорту Рональда Рейгана. Рейси затримували більш ніж на годину. Луцьк у полоні нестерпного смороду. Чи не в кожному районі чути неприємний запах, особливо з самого ранку та вже ввечері. Городяни вже котрий рік просять знайти причину такого екологічного лиха і покарати винних, але кого? Місцева влада каже, що то завод із виробництва біоетанолу, яке зливає відходи на поля фільтрації. А от в екологічній інспекції запевняють, це застарілі міські очисні споруди та неконтрольована ситуація зі зливом нечистот у міську каналізацію. Водночас, аби знайти точну причину, планують таки перевірити усі можливі підприємства. Знову цей сморід. Дітей змушено заганяти додому, закриваємо вікна, двері і хоч якось спасаємося від цього запаху. Так вже кілька місяців смердить на увесь Луцьк. Обурені містяни вийшли на акцію протесту. Вимагають знайти нарешті причину смороду, усунути її та покарати винних. Я впевнений, що це роблять різні підприємства, тому що одне підприємство не може трити там, воно знаходить, да, все місто, воно, ну, в принципі, завелике для такого. Ось. Різні підприємства. Це поля фільтрації Гнідавського цукрозаводу. На думку місцевих, смердить саме звідси. Днями працівники муніципальної варти Луцька затримали вантажівку під час несанкціонованого зливу нечистот. А якщо це йде несанкціонований скид в каналізаційну систему, і воно розходиться по артерії міста, каналізаційні мережі, ви уявіть собі, чому от власне і поступають сигнали в різних районах міста за різними адресами про наявність смороду. Місцева влада звинувачує завод із виготовлення біоетанолу, відходами від виробництва якого і є так звана барда. Бродить суміш тої речовини, яку вони скидають, на наше переконання, це та от малясна вода, малясна барда. Відбувається процес гниття органіки. Та керівництво заводу усі звинувачення спростовує. Кажуть, за два роки на поля фільтрації та у міську каналізацію не потрапило жодної краплі барди. Я зі всією відповідальністю вам говорю, що ми цього не робили і робити не збираємось.
для нас це просто не потрібно. Це одне зі сховищ, звідки рідину, як добриво, фермери розливають на поля. Сенсу скидати її на відстійники немає, адже на цьому можна ще й заробити, кажуть на підприємстві. Я це називаю рідкі етанольні добрива, реди, які мають вміст азоту, фосфору, калію плюс мікроелементи. От ви зараз тут стоїте, запах, який ви тут відчуваєте, запах кави, тут можна стояти, вітер назад, ми фактично в епіцентрі. Замість того, щоб шукати цапа відбувайла, краще б знайшли справжню причину смороду – обурюються на заводі. Нам показують каналізаційну систему на околиці міста, куди усі зливають нечистоти. Щоправда, хто це контролює – не зрозуміло. У вагончику, який мав би працювати до 8-ї вечора, за 2 години до закриття – зачинено. На протязі дня тут приїжджає безліч машин. Що вони скидають, ми не знаємо, не бачимо. Звідси через все місто по трубах воно попадає на очисні ліпляни. Люди звертаються до Мінекології з проханням перевірити підприємство. Та в екологічній інспекції радять цим не обмежуватись, а пропонують комплексний підхід. Скласти список більш потенційно небезпечних суб'єктів господарювання, об'єкти, підприємства, перевірити ті підприємства, які можуть нести таку загрозу запаху. Сьогодні вже формується реєстр цих підприємств. До пошуку винуватців смороду в місті вдалась і прокуратура. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Дивіться далі. Через агресію Росії вони залишили свої міста, але пішли недалеко у спецпроекції «Відлуння Донбасу». Бійці, які бачать у біноклі свої оселі. Знаменитий український дитячий хор «Щедрий», вкотре підкорив серця журі, тепер у Відні. Маленьким співакам присудили перше місце з оцінкою «Видатний успіх». Український «Версаль» та надзвичайно цілющі купальні у фактах «Туристична Вінниця». Російська окупація Криму та війна на сході країни зламали долі понад мільйону українців. Змусила незгодні з політикою Кремля залишати власний дім та шукати притулки подалі від російських снарядів. Та дехто поїхав не так далеко від дому. Частина переселенців уже кілька років. Спершу у складі добровольчих батальйонів, а нині у складі Збройних сил воює проти окупації Москвою їхньої малої батьківщини. І їм, очевидно, важче за інших, бо бачать свої оселі у біноклі. Руку протягни, і ти вже вдома. Однак, попри моральну тому вони не здаються, адже саме цього чекає ворог. Про долі людей, які живуть вірою в перемогу. Тарас Корнюк. Ми кидаємо кольцом на вікно. Щось світили, затягнулися. Ти ж з Донецька, правда, розумієш? Да. Скільки кілометрів? Ну, твоя квартира, там що буде? Якщо напрямую, то кілометрів 20. Ну, через поле. У мирному житті цю відстань ми навіть не помічаємо. Та Збройні сили вже 5-й рік тупцюють на підступах до Донецька. На деяких ділянках відстань до сотні метрів. Військові накази виявили слабшими за політичні домовленості. Хоча Олександра, перемедик 24-ї бригади, пригадує, 2014-го вірила, що все закінчиться дуже швидко, як і численні добровольці із шахтарської столиці. Они шли для того, чтобы освободить свой дом, то есть, чтобы туда вернуться. Была надежда, что вернуться почти сразу. Но, как показывает практика, вот оно уже затянулось слишком долго. И многие уже просто не хотят туда возвращаться, ну, некуда возвращаться. Мені дуже боляче за це, тому що багато хлопців, хто пройшли війну, наші донеччани, там, майданівці, ми ніколи не повернемось жити в Донецьк, там, ми... Ну, давайте ми залишимо тоді. Ми, тоді навіщо було починати все? Мовчки б розвернулись би та виїхали б ми собі там 5 років тому, да? Але навіщо тоді ця боротьба? Тому що для мене Донецьк є і був Україна, Луганськ є і був Україна, Крим є і був Україна. Забути про Донбас бійцям-переселенцям значить віддати свій дім ворогу. У добровольця на псевдодончанин за плечима правий сектор Азові батальйон ОУН. Війна в Пісках і на підступах до Донецького Литовища. Нині громадська діяльність за 10 кілометрів від рідного Донецька та життя з мрією повернутися додому. Зробити це через мирні перемовини, поки там керує Росія, неможливо. Знову жити в місті, наповненому російськими диверсантами, місцевим патріотам смертельно небезпечно. Навіть якщо ми такі, як я, ми повернемось туди і будемо жити окремим військовим містечком, то свою родину я ще багато років туди не зможу привезти. Тому що я добре розумію, що як ми не пробачаємо своїх братів, своїх побратимів, своїх друзів, своїх батьків, своїх дітей, так і вони не пробачать цього.
Слідом за Донбасом звільнять Крим, переконаний 23-річний Джеміль, офіцер 24-ї бригади, що воює на Сході. На рідному півострові не був 3 роки, поки йому дорога до родини закрита. Дуже хочеться їх побачити і побачити в першу чергу, напевно, що навіть рідні місця. Коли йдеш там по вулиці, якийсь знайомий запах, якийсь знайомий пейзаж. І це навіює певні спогади і певний емоційний фон. Підтримує Джеміля його дружина, а ще його дитяча книжка «Казок країн Азії». Ця книжка є чимось таким для нього дуже таємничим і теплим, і він мені її подарував. І тоді я вже вирішила, що зробимо, в принципі, таку закладку. Ось для неї ми постаралися, малювали двоє це. І вирішили, що це буде наша така малесенька реліквія для нашої сім'ї, діток. Не записується? Інтерв'ю з парамедиком Олександрою постійно переривають дзвінки про поранених. Це щоденні будні Східного фронту. Війни, на якій ці донищани свій вибір зробили і відступати не збираються. З дитинства привчали к тому, що потрібно любити свою країну. Якого біса знову розмови про мову про референдуми пішли? В 14-му намовились на референдуми. Тарас Корнюк та Євген Задоя. Факти. ICTV. Знаменитий український дитячий хор «Щедрих» вкотре підкорив серця журі чергового конкурсу, цього разу на міжнародному юнацькому музичному фестивалі у Відні. Маленьким співакам з України присудили перше місце з оцінкою «Видатний успіх». Перемогу український колектив виборов серед 1500 учасників. На фестивалі виконували 2 обов'язкові твори – Арво П'ярта і Клемана Жанекена, і 3 довільні композиції. Українці серед них представили своє виконання фольк-концерту на народні тексти Ганни Гаврилець «Крокове колесо». Держприкордонслужба назвала 5 країн, до яких найбільше люблять їздити українці цього літа. Це Туреччина, Єгипет, Греція, Болгарія та Іспанія. Також відзначають, що зросли подорожі до країн ЄС. Пояснюють це появою безвізу та заходом на український ринок лоукостерів Ryanair та Wizz Air. Найбільше наші громадяни подорожують до Німеччини, Польщі, Британії і Данії. Також удвічі зріс попит на авіарейси до одного з найвідоміших французьких курортів – Ніцци. Експерти прогнозують, що загалом цього літа кількість українських туристів до Європи може зрости ще на чверть. Улюблене ж місце археологів та істориків і земля, що щедро обдарована природою, у фактах туристична Вінниччина, а саме Тульчинський регіон. Там розташовані надзвичайні купальні з прозорою річковою водою. Величний палац Потоцьких, який порівнюють з Версалем. А ще костел відомого архітектора Городецького, що захований у маленькому селі, зберігся практично у первісному вигляді. Цей край має багатющу історію та безліч таємниць. І майже всі жителі там екскурсоводи покажуть, розкажуть і нагодують. У кожному селі своя епоха і своя принада. Це усипальниця родини Потоцьких, архітектурна перлина села Печера. Мавзолей створив відомий зодчий В'ячеслав Городецький. Він поєднав різні стилі та матеріали. Використовує новітні технології, використовує бетон. І от різьба по мокрому бетону йому допомагають видатні різьблярі, італійці. Будівлі і скульптури свої секрети тут розкривають поступово. І навіть природа заграє із відпочивальниками. Кам'яні пороги створюють справжні купелі, а вода забирає у весь негатив. Це відпочинок для туристів-екстремалів в селі Печера. Бо саме тут пороги перетворюють річку на бурхливий водограй. За 25 кілометрів звідси вражає величчю палац Потоцького. Його називають Подільським Версалем. Навіть не дуже доглянутий він вражає. Взагалі Тульчин дивував. У палаці висіли роботи відомих майстрів. Кисті Рембрандта, Тициана, Рафаеля. Зараз деякі з них знаходяться у всесвітньовідомому Паризькому Луврі. Ніхто не знав, звідки таке багатство у пана Станіслава. Ну і відповідно приписали йому алхімічні якісь там такі домисли. Саме ці легенди та домисли і притягують туристів. Добрий день вам, люди добрі! Вас вітає і бажає, щоб жили ви причудово! А так зустрічає Тиманівка. Тут немає особливих пам'яток, зате є козацька каша, яку готують за одним рецептом уже 400 років. Вариться капуста, вже вона м'якувата. Туди кидається вимити добре пшено чисте, теж вариться. Цибулі сирої, цибулі жареної. Вона це все розтирає у макітрі і сіллю. Туди додає трошки або пшена, яке вона там залишила, або манки. Тиманівська каша не для лінивих господинь. Її варять 4 години, постійно помішуючи і додаючи аж 15 інгредієнтів.
Страва не дешева. Один казанок обійдеться у 1,5-2 сотні гривень. Але найважливіше тут технологія. Тобто її треба відчувати вже? Да. Добре, щоб воно утворилося, щоб не видно було яйця. Рецепт качі переймають відомі ресторатори, кажуть місцеві. Але найсмачнішою вона виходить лише у Тиманіці. Зварена на тутешній джерельній воді. Зараз шпарки зізвемо. Смак каші залежить від капусти і від пшона. Тиманівська каша уже стала об'єктом нематеріальної спадщини Вінниччини. До Тульчина курсують туристичні автобуси з усієї України. У селах є готелі та бази відпочинку. Ціни залежать від умов проживання та харчування. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти, ICTV. Моральний паб працює у східній частині Лондона. Це одна з туристичних принад столиці. Він дає кожному шанс долучитися до доброчинності без особливих зусиль. Варто лише випити пиво чи перекусити в цьому закладі. Власники частину прибутків витрачають на добрі справи. На вигляд тут усе типове – пиво, снеки, прості страви. Однак насправді це незвичайний паб. Він із тих закладів, які на Заході називають моральними. Головні принципи роботи – екологічність та доброчинність. По-перше, тут можуть знайти роботу ті, кого в інших закладах не беруть. Я жила на вулиці, 9 років намагалася вибратися з цього стану. І тільки це місце, паб «Green Vic», дав мені моральну наснагу нарешті це зробити. Меблі для паба закупили вживані. Мило для закладу роблять незрячі люди. Тут використовують лише туалетний папір із перероблених матеріалів. Пиво варять із хліба, що залишаються. В інших закладах такі зазвичай викидають. І взагалі дбають про те, щоб відходів було менше. Тут, звісно, все моральне, але для цього не потрібно нічого надмірного. Наприклад, ціни у нас, як і в інших закладах. Щоправда, ми робимо дещо для місцевої громади. Віддаємо частину наших прибутків та працевлаштовуємо безхатьків і колишніх правопорушників. Ренді каже, хотів створити місце, де люди могли б робити благодійні внески та не змінювали свого повсякденного життєвого розкладу. Прибутки від напоїв, які тут подають, йдуть на понад 40 видів доброчинності. Наприклад, ось це пиво у бляшанках по 5 фунтів за банку виробляє неприбуткова організація, яка витрачає зароблені гроші на програми з очищення води в Африці. Паб поступово стає популярним. Мені хотілося тут побувати. Чув про це місце від друга. Я ніколи досі не бував у моральному пабі. І мені було просто цікаво. Планета додаткової користі – таке гасло закладу. Його працівники вірять у здатність людей творити добро, схильність до благодійності. І саме це, за розрахунками, допоможе пабу витримати конкуренцію з іншими звичайними закладами харчування, яких чимало в районі, популярному серед туристів, студентів та людей мистецтва. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV. У французькому містечку Валуар, що в Альпах, пройшов щорічний фестиваль солом'яних скульптур. 12 команд майстрів протягом 5 днів створювали велетенські фігури з соломи. Кожна команда використала близько 600 кілограмів сіна та 400 соломи. Серед найяскравіших фігур – авто, човни з людьми на борту, гриби та пташки. Перемогу здобули литовці, які змайстрували хамелеона. Солом'яні витвори мистецтва прикрашатимуть містечко Валуар до кінця літа. Рено оприлюднив технічні характеристики найпотужнішої машини серед серійних передньоприводних автомобілів. Новий Меган RS Trophy R перевершує всі найсміливіші очікування. Екстремальна модифікація Меган R створена, щоб нарізати кола автотреком, а також сертифікована для їзди звичайними дорогами. Французи скинули все зайве і полегшили R-ку аж на 130 кілограмів. Для цього прибрали задні сидіння, деякі деталі кузова карбонові. Під капотом турбодвигун на 1,8 літра і на 300 коней, які розганяються до сотні за 5,5 секунд. Рено випустить всього 500 таких автомобілів. Ціна стартуватиме від 55 тисяч євро. Нам шукаємо нові факти. Наступний випуск о 15:45. Усім доброго дня.